Мені дуже цікаво, які електронні банди ви полюбляєте. Тому що це така, знаєте, тут нецільова аудиторія, котра під таким дощем зібралася тут. Кого ви бажаєте побачити сьогодні? Назвіть. Все знаєте, так? Вам вже все сказали. А мені здається, що електронним бендом може звати себе будь-який зараз бенд, тому що навіть в класичної музиці зараз. Мы руками, глазами загорелись.